Люті козаки, представники знаті та селяни, оселилися у Дніпропетровському історичному музеї. А усе чому? А тому, що вони готуються до міжнародної музейної акції «Ніч музеїв», аби провести відвідувачам театралізовані екскурсії, перформанси та майстер-класи. В цьому році ми вперше спробували поєднати наш такий так сказати, фестивальний формат «Ночі музеїв», коли люди просто гуляють так залами, трошки поєднати з екскурсійним супроводом. Це не буде екскурсія, але всі локації будуть між собою пов'язані. І відвідувачі, гуляючи нашими залами, епохами, вони будуть прослідковувати тенденцію, традиції і взаємозв'язок між цими епохами. Вони будуть іти історичними процесами, які будуть їх вести, можна так сказати. В кожній залі будуть персонажі цієї епохи, які будуть вводити в курс цієї епохи. Воюватимуть козаки у другій залі історичного музею. Залі, присвяченій добі козаччини. Ми хотіли показати козаків не те, щоб з іншої сторони, з іншого боку. Ми вирішили трошки додати гумору. Вже козаки насправді веселі хлопці, не дивлячись на те, що в них постійно війни йдуть, конфлікти з кочовиками і тому подібне. От на цій волні, трошки гумористичні, ми вирішили і показати історію, яка буде в нашій залі. Але я одразу скажу, це буде не тільки бій козацький, це буде одна з реальних історій, записаних просто в наших в історичній пам'яті. За шароварами та шапкою ховається актор театру Борис Великий. Хлопець родом із Тернопільщини, 6,5 років працював у Львівському академічному театрі. Згодом покликали хлопці до колективу національно-українського шоу «Люті козаки». І Борис, не вагаючись, погодився. Тут, у Дніпрі, він став козаком з ім'ям Великий Губ. Каже, таке ім'я дали інші козаки, адже хлопець гучно гупав. І мені було завжди цікава тема козаччини. А тут я познайомився з лютими козаками. І якось так вийшло, що ми зійшлися, і я став учасником шоу. І мені дуже подобається. Дніпро – дуже красиве місто, дуже є місця сили, енергетично наповнені. Так, мені не все в Дніпрі подобається. Оці сірі заводи, оці труби, оці будівлі однакові, оці матюки в маршрутках. Але тут є дуже красиві місця, які не можуть не заворожувати. Тут оці от прадавні пороги, оці от камені сили, оці от гирла річки, набережна, чого вартує, острови, острів Пороховий. Тут просто колосальні місцини. Андрій Лютий – засновник та керівник колективу козаків. На репетиціях показує товаришам, як битися та падати, аби не покалічити ані себе, ані глядачів. Розповідає, склад лютих козаків завжди змінюється – від 10 до 40 людей. Зібрав усіх разом, аби не втратити козацький дух та продовжувати традиції. Наша задача – це показати, що Дніпро є козацький край. Тому що деякі люди, які живуть тут чи приїжджають до нас, не до кінця це усвідомлюють, не до кінця розуміють, що на кожному квадратному метрі є якась козацька історія в нашому краю. Більш глобальна мета – це зберегти оцю історичну спадщину, щоб люди в рамках України, в рамках світу пам'ятали, розуміли і пишались нашою історією, і, звичайно, втілювали її в сучасних якихось звершеннях. У підготовці музейної акції допомагають студенти-історики Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Максим Оковитий говорить, залучається до активності музею ще з першого курсу. Ми, коли були на першому курсі на практиці археологічній, познайомилися з нашими археологами цього музею, і вони нас тепер постійно запрошують на екскурсії. Це вже третя екскурсія на моєму рахунку. Ми були половцями, потім ще раз получили пар козакам. Це цікаво, це під час екскурсії створюється атмосфера, ти провалюєшся в часі, це дуже цікаво. У сусідній з козаками залі йде репетиція чуювання знаті. Ілона Гваздак у ролі дворянки. Дівчина зізнається, у такій ролі почувається незвично. Коли я була чуть помладше, я завжди хотіла попасти в древні времена, побувати. Коли я була молодшою, завжди хотіла потрапити у давні часи, побувати у такому образі знатної дами. Ходити у гарних сукнях – це цікаво. Я б не казала, що мені дуже близький характер моєї героїні, але тим не менш це цікавий досвід. Чаює знать у третій залі історичного музею. Тут же відбувається і селянське повстання. Не потрібні нам, господа, бо ми нащадки вільних козаків.
Хлопці, він діло говорить. Діло, да. Ні, не потрібно. Третя зала. Блиск та морок 18 століття. Наша мета – це повне занурення та взаємодія з відвідувачами. Як це – відчути себе селянином 18 століття, закріпаченим, коли твої права нівелюються, не надаються зовсім? І як це – боротися за свої права? Ось цю ідею ми поклали в основу нашого третього залу. Юлія Липка виконує роль селянки, яка підбурює усіх на повстання. Свою роль дівчина вважає вдалою. Ми йдемо з народом, та ми розпочинаємо повстання з приводу того, що нам не подобаються умови життя. Мій образ мені подобається. Я можу сказати, що вжилася в роль. Кураторка четвертої зали історичного музею Вікторія Обух розповідає, саме четверта зала стане осередком квіточого міста, у якому люди не лише працюють, а й розважаються. Тут можна буде побачити бій та вивчити мову квітів. Перша така і головна локація наша – це саме бій, покажемо, видатного борця Івана Піддубного, який в 1915 році відвідав наше місто і виступав в нашому цирку. Крім того, ми ще хочемо в цій залі показати особливості спілкування тієї доби, наскільки потрібно було знати етикет, в першу чергу, і поговоримо про мову квітів, тобто що можна було подарувати, яка квітка що означала, і що було доречно, а що зовсім недоречно. Всесвітня музейна акція «Ніч музеїв» відбудеться 18 травня, тож завітайте і ви та переконайтеся в тому, що історичний музей може бути інтерактивним та цікавим навіть молоді.